замість того, щоб купувати українські трамваї, коли мільярди доларів тратимо на придбання імпортного вугілля, імпортного газу, імпортної електрики. Я питаю, а що українцям залишається? Де українцям заробляти, якщо вони не можуть у своїй рідній країні заробити? Тому це наші пріоритети до бюджету. Зростання доходів людей, зростання пенсії, зростання зарплат, нові робочі місця. Що стосується заробітної плати. У мене вчора вечором була дискусія вже після голосування по бюджету десь об 11 ночі із прем'єр-міністром Гройсманом, де ми обговорили питання заробітної плати. Вкрай важливе питання. 3730 гривень заробітної плати мінімальна, яка ставиться в проєкті бюджету на наступний рік, це дуже погана зарплата, бо вона низька, вона недостатня. Тому що мінімальний прожитковий мінімум, за підрахунками Міністерства соціальної політики, уже у вересні цього року був 3800 з гаком. А вони хочуть мінімальну зарплату 3700. Тому ми наполягаємо на тому, щоб мінімальна зарплата була хоча б 5 тисяч гривень на місяць. Підвищення мінімальної зарплати дасть зростання доходів для всіх, зростання середньої зарплати по країні, зростання доходів до бюджету пенсійного фонду. І це дасть можливість знову людям підняти пенсії, щоб багато людей, які отримали там по 100, по 200 гривень збільшення пенсії, це недостатньо. Я хочу, щоб вони отримали хоча б по 1000 гривень збільшення пенсії. А для цього треба, щоб були більше доходів до пенсійного фонду, які дадуть зростання зарплати. І в мене ми годину із прем'єр-міністром якраз вчора вночі дискутували. І я сподіваюся, що ми знайдемо компромісне рішення, яке дасть можливість переглянути мінімальну зарплату, яку пропонує уряд, і збільшити її. А які аргументи наводив Володимир Гройсман вам? Аргументи щодо зарплати? Аргументи одні. Я сподіваюся, що він підтримує наші аргументи, нашу політику, наші пріоритети. І тому я ще раз кажу, що я переконаний, що в мене є підстави для стриманого оптимізму, як кажуть дипломати, для того, щоб добитись результату підвищення мінімальної зарплати. Чому ключове підвищення зарплати? Бо від мінімальної зарплати вираховуються соціальні стандарти, пенсії для наших людей і цілий ряд інших соціальних показників. І середня зарплата по країні. Тому 3700, запропоновані урядом, нас не влаштовує. Ми пропонуємо 5. І ми шукаємо зараз компроміс. Мінімум 5 тисяч гривень, щоб була мінімальна зарплата на місяць. Мінімум 3 тисячі гривень, щоб мінімальна пенсія була в українців. Бо коли люди по 30, по 40 років пропрацювали і отримують 1400 гривень пенсії. Неправильно, це не чесна пенсія, це мала пенсія. Вона не дає можливості людям жити. То якщо у документі до другого читання саме держбюджет 2018 залишиться 3700, ви голосувати за нього не будете? Ми будемо добиватися, щоб не було в бюджеті 3700 мінімальні зарплати, щоб ця зарплата була значно більша, ніж те, що пропонує уряд. А де взяти гроші? Прем'єр питає мене, де взяти гроші? По ідеї, я мав би його спитати, де брати гроші. Ну, вони так розуміють, що я майбутній президент, і вони вже сьогодні з мене питають, де взяти гроші. Де взяти гроші, читайте наші пропозиції. Ми пропонуємо цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість створювати робочі місця для українців, розвивати нашу економіку через модернізацію, через державні закупівлі, щоб українські товари купляли, через пошук нових ринків, і внутрішні резерви, і зовнішні ринки. От де брати гроші. А якщо виводять валюту і купують імпортну продукцію, то в нас ніколи не буде грошей. І це означає, що українці завжди будуть бідні. Де взяти гроші? Не сировиною торгувати, а готовою продукцією. Оновлювати основні фонди, щоб ми не працювали на енергоносії, а щоб людям зарплату піднімали. А за рахунок модернізації ми пропонуємо звільнити від сплати податків нове обладнання, щоб закупити нові технології, масштабно провести модернізацію і знизити споживання енергоносіїв. І за рахунок цього підвищення собі продуктивності праці, зниження собівартості нашої продукції, вона стає конкурентоздатною як ту всередині країни, так і на зовнішніх ринках. І це додаткові мільярдні валютні надходження до бюджету України, а значить на пенсії, на зарплати, на соціальні виплати і так далі. От де взяти гроші? Ляшка треба слухати, і завжди все буде. Олег Валерійович, якими можуть бути наслідки того конфлікту і скандалу? Вчорашня оприлюднена інформація працівницею департаменту фінансового НАЗК щодо того, що адміністрація президента, мовляв, контролювала перевірку електронних декларацій. Я завжди казав, що ця НАЗК, ну вона як бик без яєць. Вони ялові. Розумієте? Корчак та, ну гляньте на ту Корчак. Якщо людина собі по 300 тисяч гривень премії виписує в місяць, ну є в неї розум, очевидно, немає.
Коли вони на мене складали протоколи, фальсифікували, я зразу казав, це за командою влади робиться. І тому я думаю, що те, що було озвучено, це правда. Корчак мала б по ідеї, якби там були мозини курячі, мала б подати у відставку. Хоча б на час розслідування. А взагалі оце все протистояння антикорупційних органів дуже дурно пахне. НАБУ, САП, НАЗК між собою гризуться як собаки. Як пам'ятаєте фільм з нашого дитинства «Мушкетери короля і гвардійці кардинала». Замість того, щоб боротися з корупцією, люди за рахунок українців, у них зарплати космічні. Нам до їхніх зарплат, як до небарачки. Вони отримують зарплати і між собою гризуться як собаки. Я вважаю, що це неправильно. Всіх розігнати до бісової матері. І це показує, що вони дискредитують взагалі боротьбу з корупцією. Нема боротьби з корупцією. Є боротьба за владу, є політичні розборки, коли ті чи інші органи використовуються для зведення політичних рахунків і дискредитації політичних опонентів. Могли з адміністрації президента контролювати дійсно перевірку декларації, як думаєте? Да, я думаю, що все вони можуть робити, ця адміністрація. Тому це дуже погано. Коли вони зловживають своїми повноваженнями. Чому це погано? Це обман українців. Це перше, чому погано. Друге, це величезні гроші тратяться на їхнє утримання. І люди не отримують результату, який хочуть. Це великий злочин перед людьми, перед українцями, коли їх обманюють. І влада, яка на словах розказує одне, на ділі робить протилежне. Це все дуже погано, дуже некрасиво. І треба припиняти цей бардак. Досить дурити людей. Треба отримали зарплати, працюйте на народ. Отримали зарплати такі космічні, так ловіть корупціонерів, а не мишей бігають, голодних ловлять. Вчителів, лікарів, ще там когось. Звісно, коли в людини 1,5-2 тисячі, 3 тисячі гривень зарплата, як їй вижити на ці гроші? Десь, може, й бере 3 копійки, і вони за ними бігають, ви не за тими бігаєте. Ви бігаєте і ловіть жирних щурів, які мільярдами крадуть. От за ким треба бігати. Виконують політичні замовлення, тому що виконання політичних замовлень дискредитує органи влади. Ні одна людина не може бути впевнена, що захистять її права, тому що вони зайняті політичними розборками і зведенням рахунків. І будуть перед виборами вискакувати, як Пилип з конопель. Я питаю цього Ситника, директора НАБУ, для чого у вас в прислужбі 20 працівників? У мене парламентська партія, у мене 3 людини в прислужбі. У них в НАБУ 20 чоловік у прислужбі. Вас для чого постворювали? Щоб ви піаром займалися? Чи щоб ви розслідували справи і з корупцією боролися? Олег, скажіть, будь ласка, на своїй сторінці ви дуже засудили депутата, який вбив рись, занесену до червоної книги. На ваш погляд, яка подальша доля депутата? Чи можливо його там оштрафувати? От що з ними робити, як приклад того, що не потрібно так робити? В Закарпатті, от зараз в інтернеті це відоме фото, де оцей урод, садюга із цією красивою, чудовою рисю. Виявилося, подонок депутат від нашої партії у Рахівській міській раді. Чому я добиваюся прийняття закону про імперативний мандат? Щоб забрати в таких подонків мандати. Щоб вони не вбивали червонокнижних і будь-яких інших тварин. І тому я зараз буду говорити з головою парламенту, щоб все-таки прийняти рішення і прийняти закон, який дасть можливість забирати в них мандатів. Крім того, я вже вчора підписав розпорядження про виключення його з партії. Але тепер мені треба мандат забрати. А я не можу цього зробити. Він обрався від нас депутатом, він убиває червонокнижних тварин. А я не можу нічого цьому садюгі. Звірюки в людській подобі. Я не можу йому нічого зробити, тому я хочу отримати інструменти для того, щоб прибирати їх, забирати мандати. І я вимагаю від правоохоронних органів розслідування, притягнення його до відповідальності. Була б у мене можливість, я б його самого кончив, як він турист. Але в мене, на жаль, такої можливості немає. Тому я хочу, щоб він цю тюрму хоча б років на 5 за вбивство червонокнижної рисі. Олег Валерійович, сьогодні комітет з питань нацбезпеки розглядатиме до другого читання законопроект про відновлення суверенітету над окупованими територіями. Як ви голосуватимете, якщо врешті завтра з'явиться під куполом вже документ? Дуже важливий закон, який визнає Росію агресором. В цьому законопроекті враховані всі наші поправки, в тому числі по Криму, в тому числі по управлінню військами, в тому числі про відновлення суверенітету України над Донбасом. Тому ми будемо за нього голосувати. А є якісь принципи?
принципові поправки, які ви вимагаєте, щоб були? Вони вже всі враховані. Все. Щоб враховувалася ситуація по Криму, щоб ми говорили не лише про звільнення Донбасу, а про Крим. Там надаються додаткові повноваження президенту на управління військами. Ми проти цього, тому що це має бути дозвіл Верховної Ради на застосування військ. Ми проти розміщення миротворців на лінії розмежування. Ми за те, щоб миротворці розміщувалися на кордоні між Україною і Росією. І це єдина можливість зупинити війну і відновити мир. Ми зробимо все для того, щоб відновити мир в Україні і територіальну цілісність. А у Криму... Дякую. We'll be right back.